Ми не раз чули про рішення, які ухвалює Європейський суд з прав людини. Це наддержавний суд, який, власне, розглядає випадки порушень базових потреб людей. Наприклад, утиски кримчан через окупацію півострову Росією – це цілком у компетенції ЄСПЛ. Однак часто виникає питання, а який сенс у подібних рішеннях, якщо винні відмовляються виконувати постанови суду і їх майже неможливо притягнути до відповідальності? Власне, таке ж питання не раз задавали собі європейські чиновники. Один із доступних механізмів – це запровадження санкцій проти порушників. Переважно санкційні режими ЄС запроваджують по відношенню до якоїсь конкретної країни через певні події, які й стали причиною обмежень. Наприклад, більшість санкцій проти Росії накладені за окупацію Криму та частини Донбасу чи дестабілізацію України. Були й санкції, які не мають географічної прив'язки, як то через застосування російськими спецслужбами хімічної зброї та за кібератаки. Однак будь-яке рішення на рівні ЄС – це надзвичайно складна і тривала процедура, яка потребує експертиз, погодження усіх країн-членів, проходження через європейські бюрократичні установи і тому подібне. На затвердження рішення можуть піти роки. Навіть запровадження санкцій проти тієї ж Росії за окупацію чужої території і то вимагало часу і надзвичайних зусиль. Випадки ж грубого порушення прав звичайних людей взагалі майже не розглядаються. Винятки, звісно, були, але вони надто гучні, щоб промовчати. Наприклад, масові тортури у Білорусі чи отруєння російського опозиційного політика Олексія Навального. То невже порушення прав людей мають дійти до крайнощів, щоб Європа, яка позиціонує себе як територію свободи і демократії, якось на них відреагувала? У Євросоюзі врешті вирішили створити механізм, який дозволив би спростити процедуру запровадження санкцій за грубі порушення прав людини. Це так званий спеціальний санкційний режим. Зараз європейці складають список тих, хто потрапить під санкції. Очікують, що перший варіант списку з'явиться вже до нового року. Особливість нового закону у тому, що рішення ухвалюватимуть, власне, списком, а не по кожному випадку окремо. Люди, які потраплять під санкції, не зможуть в'їжджати у Євросоюз. Якщо у осіб чи організацій зі списку є активи у ЄС, їх заморозять. Також особам і компаніям з Євросоюзу буде заборонено співпрацювати чи надавати їм кошти. Санкції діятимуть рік, після чого Рада ЄС буде їх пролонгувати ще на рік і так далі. Якщо хтось із фігурантів чорного списку вважатиме, що потрапив у нього несправедливо, він зможе оскаржити рішення Ради Європи у Європейському суді. Але хто ж і за що потрапить у чорний список? До списку санкцій ЄС внесуть як фізичних осіб, так і державні чи приватні організації та установи. І не лише тих, які безпосередньо скоювали злочини, але й тих, хто їх покриває чи підтримує. Щоправда, санкції будуть запроваджувати не за будь-які порушення прав людини, але передусім за геноцид, злочини проти людяності, тортури, нелюдське поводження та покарання, рабовласництво, позасудові або показові страти та вбивства, викрадення людей, необґрунтовані затримання та арешти. Санкції можуть запровадити і за інші порушення, якщо вони масштабні і системні. Наприклад, за торгівлю людьми, сексуальне насильство або порушення свободи зібрань чи свободи слова. Журналісти вже охрестили спеціальний санкційний режим ЄС своєрідним європейським аналогом акту Магніцького. Це санкції, запроваджені США у 2012 році проти російських чиновників, причетних до смерті у московському слідчому ізоляторі російського адвоката Сергія Магніцького. Він був аудитором інвестфонду «Ермітаж Кепітал» і розкрив масштабні розкрадання державних коштів. Однак у Європі воліють не називати спеціальний санкційний режим аналогом акту Магніцького, передусім тому, що не хочуть таким чином обмежувати його застосування. Важливо розуміти, що санкції не матимуть миттєвого ефекту, однак у подальшій перспективі вони сильно заважатимуть авторитарним режимам і можуть навіть призвести до їх падіння. Ото таке.